кажуть, найкращі ліки взимку – це лимон, тому що він багатий на вітамін С. І сьогодні навчимося обирати правильний, здоровий лимон, який точно допоможе вам вилікуватись від усіх хвороб. Так. Доброго вам ранку, Микола Євгенович. У вас у руках ті лимонки, які обрали ви, чи це просто різні види? Це просто різні види. От дивіться, вони дуже-дуже гарно відрізняється один від одного. Так? А можна я перед тим, як ви почнете розказувати про те, як правильно вибрати лимон, от просто за інтуїцією оберу лимон так, як його зазвичай обираю на ринку? А, добре, давай. Ану. Мені здається, що от найкращий буде оцей. Так. Знаєте, чого я так думаю? Так. Тому що тут є хвостик чи носик, так, хто як його називає, тому що він не м'який і тому що він такий жовтенький, симпатичний. Що ще треба знати нам, усім, хто купує лимони, жінки про них? Жінки все люблять здорове, значить. От жінки, дивіться, значить, оце все, у цій руці, бачите, лимони відрізняються кольором. І чим спіліший лимон, тим ним більше поживних речовин і вітамін, да? Тому він за кольором більш жовтіший. Так? От, і він зібраний, ну, коли воно вже спіле. Так? Оці лимони, вони, бачите, за кольором більш зеленіші. Так? І корочка більш товстіша, м'якоть більш товстіша. Оцей лимон буде краще чиститься, але цей лимон буде вкусніший. Ну, а кислий оцей буде, те, що зеленіший. Кислий буде і те, але в цьому більше вітамінів. Тобто більш насичені, і корочка тут чистіша, та? І тут самого соку лимонного буде більше, ніж у цьому. Тут більше корочки буде. Якщо ми любимо корочки, то ми беремо це. Якщо ми любимо середину, то ми вибираємо оці. А що до хвостиків, що скажете? Якщо до хвостики, це все йде до м'якоті. Та? Хвостик просто це такий сорт. Я думала, що він такий самий важливий, як у виборі кавунів. Від нього теж залежить. Абсолютно. Такий сорт, скажімо так. Тому ми вибираємо оці. Та? І можемо зараз піти попити чайку із цими лимонами. Вони більш смачніші будуть. Тут ароматів більше і вітамінів більше. От. Ну, а чим же такий для нашого організму дійсно корисний лимон, окрім того, що він є джерелом вітаміну С? Ну, лимон взагалі завжди він універсальний продукт, та? Уже він працьований тисячоліттями, от всі лимони. Ну, що це вітамін С, це антиоксидант, так? І щоб ми не їли, щоб ми не пили чай, любу їжу ми з лимоном, воно буде краще споживатися. Він розжижує кров, значить, так? І зцілює наш організм, вітаміни є вітаміни. Тому бажаю всім побільше їсти вітамінів, особливо взимку, і з чаєм, можна із другими, із кашами, супами, і з м'ясними продуктами лимон дуже корисно вживати.